Ми з чоловіком жили в селі Квітневому. Воно на всю Україну прославлено. Його немає вже, того села. Ні села, ні людей. Подружжя Філоненків із цього знищеного села на Миколаївщині. Так воно виглядає нині. Є тут хто був в цих будинках, були ці люди цивільні. Надії, що виїхали. Надії нема, що туди ми повернемося. Вони на власні очі бачили жахи війни. Хати спалювали моментально. От попадає в дух, горяє до попела, до самого кінця. А є, що просто розбити. Одна вулиця попала по цей сонцепек, випікло всю вулицю. Це, представте, 60 домів. Та війна торкнулася родини Філоненків набагато раніше. У 2014 році в мене старший син загинув в Донецькій області. В АТО. Селище Мирний. В АТО. Він тоді ще сказав, що війна буде неминуча. Ці слова сина пані Марія нині пригадує із великим болем. Бо тоді усвідомити, що вони стануть пророчими, не міг ніхто. Аж поки війна не прийшла буквально на поріг рідної хати. Чесно, ми навіть бачили тих хворих. Це було дуже страшно. У нас же так було відступ, знову туди, сюди. Тут наше, тут вже знову. Селом Квітневим, розповідають, пролягала лінія фронту, тож залишатися там більше не могли. Почали стріляти, там хати взриватися, все, і оттуда, самі розумієте, там вискочили, там вже що нічого, що було, в чому були, в тому і поїхали. Приїхали до дітей у Миколаїв, вони там на квартирі жили. Біля квартири впала знову. Тоді вже із дітьми та онуками поїхали на Волинь. А ця Ольга Чала, вона розповідає нам свою історію, іншу, але про те ж саме. Про те, як війна змусила тікати із дому. Я з міста Слов'янська Донецької області. Із міста, де тривають активні бойові дії, пригадує Ольга, збиралися із сім'єю виїжджати потягом. 8 квітня. Збиралися, бо чомусь в останній момент вирішили залишитися. Залізна дорога пролягала через Краматорськ. І те, що там трапилося саме того дня, пам'ятають усі. Чудом не поїхали з дитином. От, чудом нас як-то перенесло на 10-11 число. Ці родини із різних куточків України об'єднує те, що повномасштабна війна змусила їх покинути рідні домівки і перевела на Волинь. Тепер вони жителі Боратинської громади. Ми приїхали сюди в Раванці, нас дуже добре прийняли. І змушені заново будувати своє життя. У Боратинській громаді таких людей нині понад 7 сотень. Ми розуміємо, що надати житло, надати якісь базові речі, такі як одяг, як продукти, це ще не все. Ми маємо допомогти цим людям інтегруватися у нашу громаду, познайомити їх з нашою громадою, з місцевими мешканцями. Для цього ми створили спеціальні канали комунікації, у нас є чати для внутрішньопереміщених осіб. Ми організовуємо різноманітні майстер-класи, благодійні концерти, акції. Сьогодні ж черговий захід, аби нові жителі громади відчули себе своїми серед своїх. Напередодні у Волинському інституті права провели опитування і серед переселенців, і серед місцевих, аби зрозуміти основні проблеми обох груп людей. Ми їх питали про проблеми, ризики, виклики, конфлікти, можливості, бачення. Сьогодні ж у цьому залі усі ці виклики, з якими довелося стикнутися, обговорюватимуть разом. Переселенці ж тішаться теплому прийому у громаді, але зізнаються. Найважче, знаєте, що ти чувствуєш, що тебе нема, як кажуть, ні кола, ні двора. Я працювала, я хоч і на групі, але я думаю, працювала. У мене нету там розривів, я працюю 25 років на одному підприємстві. Усе це обговорюватимуть із місцевими, шукатимуть варіанти вирішення і втілюватимуть у життя. Такий проєкт нині реалізовують у 10 громадах Волині. Люди потребують спілкування, люди потребують комунікації, і, власне, ми хочемо спробувати цю комунікацію розвивати на основі певних таких як разових, так і системних заходів. Тобто більше здружувати, більше збирати навколо якоїсь проблеми. Сьогодні ж просто говорили, а наступна зустріч матиме й практичний результат. Наприклад, спільна волонтерська ініціатива, висадка лісу чи навіть бізнес-проєкт. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.